Дорожче від бірного м'яса. В Україні за останні декілька місяців зросла ціна сала. Так, за кілограм свинини продавці на дніпровському ринку правлять у середньому від 120 гривень. А ось за кілограм шпику доведеться викласти з гаманця від 150 гривень. Є й крамарі, які віддають свій товар за 180-200 гривень. Це рекорд в Україні, кажуть експерти. Чому національний продукт має золоту ціну, дізнавалась знімальна група «Відкритого». Дніпрянка Віра купує сало регулярно. Каже, без цього продукту вже не уявляє свого щоденного раціону. Уже й навчилась правильно обирати. Однак ціна за ласий шмат останнім часом б'є по гаманцю. Зросла, серйозно зросла. Останній раз я покупала, ну я просто покупала у себе на районі, я на Красном Камні живу. Я покупала по 100 гривень, і таке приличне було по толщині, зі спини. Свиня була хороша. То зараз таке стало 150-170. В той час, як сало в ціні зростає, ціна свинини падає. Продавці зазначають, таке коливання спостерігається щорічно. Однак цьогоріч ціна рекордна. Вартість сала, кажуть, залежить передусім від якості та приготування продукту. Сало дорого йде. 200-150, от така ціна там є. По 100. М'ясо, звісно, дешевле. В зависимості, от як обробленое, і висоти самої, товщини. Якщо потонше, значить дешевле, потовше, дорожче. Ну і, звісно, від качества залежить. Здорожченню сала не дивується пан Віктор. Він вже понад два десятиліття продає його на ринку у Дніпрі. Сам вирощує свиней і знає, яким має бути якісний продукт. Для цього паць готує лише натуральними кормами. А це, каже, не дешево. Звідси і ріст цін на національний делікатес. Лучше годувати настоящими продуктами. Не отими, що там біодобавки, вони дорого стоять, а лучше натуральними. Ячмінь, пшениця. Кукуруза. Тоді ми на виході отримуємо таке класне сало. Більшість свинини на український ринок наразі імпортують із Польщі, зазначають в Асоціації фермерів Дніпропетровщини. Через те, що вітчизняним фермерам невигідно вести господарство. Один із чинників – здорожчання корму та зерна. Фермери, ті, хто займався, значить, вирощуванням поголів'я свиней, вони сократили це поголів'я, тому що ціна на зерно, на корм подорожчала, собівартість подорожчала. Таким чином фермери, навіть продаючи по 50 чи по 59 гривень живою вагою, допустимо, тих самих свиней, вони отримують збитки. Тому що дотації нема. Як правильно обрати сало, аби насолоджуватися кожним шматочком та зекономити, розказали на дніпровському ринку. Оце сало, оце йде спиночка така гарна, бачите? Оце сало повинно бути така шкірка, така, щоб, бачите, спічечкою проковлюється. Воно тоненьке, тоненьке, гарно випечене, гарно сало должно бути біленьке, не тягтися. Тобто воно должно бути м'яке, пахуще сало. Але ж воно ми не мажемо ніяким димами, там, от як воно є, запікається соломкою спочатку, газом все соломочку запікається. Оце вважається настояще українське домашнє сало. А от як готувати сало, запитали у дніпрян. Порізати його полосочками, заварити спеції, кип'ятком залити і поставити на 2-3 часа в теплому місці, а потім слити це в холодильник ще сутки подержати, потім просушити, в тряпочку завернути, в холодильник держати. В общем, виходить ароматне і вкусне сало. Порізати невеликими кусочками, в целлофановий кульок, сипіть соль, сипіть перець і тщательно перемішуєте. І все. І потім в холодильник, щоб воно постояло, скільки там в холодильнику, і все. Потім можна попробувала як-то робити в розсолі, тому що ми як-то хвалили. Український продукт корисний, містить вітамін Е, а також мікроелементи та жирні кислоти. Сало допомагає жовчовідтіку, нормалізує холестеринові відкладення та правильну роботу травневого тракту. Дієтологи рекомендують з'їдати не більше 20 грамів делікатесу на день і виключно зранку. Та зловживати не слід. Все-таки насыщенные жиры, их должно быть в рационе ограниченное количество, потому что есть огромные риски атеросклероза, есть вопросы с лишним весом, да, у нашего населения. Важливо пам'ятати і про термін придатності сала. Зберігати його потрібно в холодильнику не більше місяця. Вікторія Вахрошина, Олександр Верногоров, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий».